У Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського, а саме у підрозділі, який об'єднав декілька факультетів і тепер називається навчально науковий інститут матеріалізнавства та зварювання імені Євгена Оскаровича Патона, створена нова освітня програма інженерів зварювання лазерних та споріднених технологій. Ми готуємо фахівців із фундаментальною інженерною освітою за спеціальністю 131 прикладна механіка. Які можуть працювати в усіх галузях виробництва, де треба створити нові гаджети, механізми, конструкції та обладнання. Праця наших випускників спрямована на покращення життя людей шляхом створення нових економічно доцільних нерознімних конструкцій, інтелектуального обладнання та інженерії поверхні. Після двох курсів навчання студенти можуть спеціалізуватися за такими напрямками: технологія зварювання, розробка сучасного інтелектуального обладнання. Нанесення покриттів та модифікація поверхні, лазерна та фізико-технічна обробка матеріалів. Наші студенти опановують сучасні технології створення нерознімних з'єднань та конструкцій: це плазмове та лазерне різання, зварювання, напилення, наплавлення, також інтелектуальні системи управління і виконавчі механізми, роботи, верстати з числовим програмним керуванням, адитивні процеси. Інженерію поверхні. Це зміцнення поверхні та надання нових властивостей і форм. Майбутня сфера діяльності наших випускників дуже широка. Набуті знання та диплом дозволять працювати в багатьох суміжних галузях виробництва, а іноді і досить віддалених, таких як медицина та адитивне виробництво. Знання та навички наших випускників дозволяють осідлати четверту хвилю промислової революції, а саме масове виробництво індивідуальних речей. Та легко знаходити себе в умовах дуже швидких змін сучасного світу. Адже ми забезпечуємо нашому здобувачу ґрунтовну інженерну освіту, яка дозволяє легко і швидко перекваліфікуватись відповідно до вимог життя. Наші випускники працюють програмістами, банківськими службовцями, керівниками підрозділів та підприємств, а також є успішними підприємцями. Ми маємо ліцензію Міжнародного інституту зварювання на підготовку міжнародного інженера, технолога, інспектора зі зварювання. Ці дипломи визнають усі промислово розвинені країни світу. Студенти мають також можливість навчатись у подвійній магістратурі одночасно з Україною у Німеччині міста Магдебург, або Бразилії, міста Умберланді. Інститут матеріалзнавства та зварювання імені Патона має багато бюджетних місць і всіх забезпечує гуртожитком. В університеті чудовий кампус із гуртожитками, є свій спортивний комплекс із басейном та безлічю спортивних секцій, є сучасний центр культури та мистецтв із творчими студіями. Студенти мають можливість покращувати свої скіли безпосередньо в наших гуртках нової освітньої програми. Це гуртки технології та обладнання фізико-технічної обробки матеріалів, моделювання складних інженерних систем з застосуванням 3D технологій. Художнього зварювання SmartArt. Роботи цього гуртка можна побачити у корпусі 23 під час екскурсії. Технічної творчості SmartTech, по створенню та кастому велосипедів, електровелосипедів мотоциклів, електромобілів, багів тощо. Запрошуємо вас до великої та дружньої спільноти фахівців інженірингу, зварювання лазерних та споріднених технологій. Адже наповнення освітньої програми забезпечують три кафедри із великими та цікавими напрацюванням у сфері створення науково-технічного потенціалу нашої країни. Знання та навички наших випускників набувають особливої ваги після нашої перемоги над загарбниками, адже нам треба буде не тільки відновити, але й створити новітню інфраструктуру та надсучасні підприємства України. Слава Україні!